75 років минуло з початку фашистської навали. 28 жовтня вшановують пам'ять про тих, хто став на захист незалежності України. Цей день викарбований в історії держави як дата вигнання нацистських окупантів з території України. День визволення українських земель від фашизму. У понеділок в Центральному парку поклали квіти до пам'ятника героїв Дніпра та вшанували пам'ять про героїв хвилиною мовчання. Привітати ветеранів прийшов і міський голова. Я абсолютно погоджуюсь, що нема в здоровому глузді виправдання війні. Немає. Ніщо не може бути важливіше за людське життя. Не можна ціною людського життя реалізовувати свої амбіції, реалізовувати свої фінансові плани, знищувати, загарбувати землю. І історія вказує на те, що справедливість все одно відновлюється. Буде мир, все переможемо. Будь-які негаразди, людство готове перемогти, головне, щоб був на землі мир. Я вам безмежно бажаю всім здоров'ячка, щастя і гарного настрою. Гарного настрою, щоб ми про війну згадували лише в історичному контексті. І жодного разу не казали про війну, як про сьогодення. Це дуже важливо. Для сьогоднішньої України, для сьогоднішнього світу це найважливіше завдання. Миру вам, злагоди, любові, надії. Хай вам щастить і вічна пам'ять нашим героям. Прикро, що на мітингу зовсім не було молодшого покоління славутичан. На жаль, ми не бережемо пам'ятні дати нашої історії і не передаємо цю пам'ять нашим нащадкам. А звідси і всі ті війни в сучасному світі. Бо той, хто не пам'ятає уроків минулого, не має майбутнього. А ті, хто пам'ятає, хто не забув, не здаються. І мають надію, що небо над нашими головами буде мирним. І саме тому з небувалим оптимізмом на мітингу виконали фронтові пісні дружно й хором. Коктейль!